Цікаві заняття із робототехніки, мандрівки Україною, участь у музичних фестивалях та підкорення гірських вершин. Все це чекає на учасників другої літньої STEM-школи. Заняття розпочалися в Центрі освітніх інновацій. Тут кажуть, навчання спрямовано на те, аби дітям було цікаво вивчати природничі дисципліни. Така школа, можливо, вперше відкривається в Україні, яка передбачає такий універсальний розвиток дитини. Ну, перш за все, вона спрямована на те, щоб дітям було цікаво вивчати природничі дисципліни. Адже STEM в перекладі означає S – це природничі науки, T – технології, інженерія і математика, звичайно. Це буде такий короткий курс по автоматиці, робототехніці і програмуванню елементарному для тих, хто тільки вступає на цю стежку. Я буду розказувати дітям про те, що є багато дуже роботів, і вони не обов'язково повинні мати гуманоїдну зовнішність. Вони можуть бути такими. Це також робот. Буду розповідати про те, на які класи вони поділяються. Є програмовані, є роботи із керовані зовнішньо, є і поєднання гібридні, програмовано керовані. Лідерські якості удосконалюють учні 7-11 класів. В школі вони займуться власними STEM-дослідженнями та навчально-пізнавальними проектами. У їхньому розпорядженні – нова лабораторія. Також для юних лідерів презентують окремі аспекти соціально-шкільного підприємництва. Діти зможуть на практиці спробувати себе в професії, про яку мріють. Тут дуже багато різного цікавого, тут я багато навчилася. Різні можна робити з інформатики якісь проекти, там можна стати Навчання буде проходити в такій креативній, невимушеній обстановці під час подорожей, під час відвідування цікавих закладів. Зокрема, в цій STEM-школі заплановані заняття з хімії. Діти будуть, наприклад, вивчати склад води, її якість, якість продуктів харчування. Наприклад, із математики ми будемо вивчати відсоток лікарських трав, яку вологість вони втрачають при висушуванні, як правильно приготувати такий чай, яку користь він приносить. Навчання в літній STEM-школі лідера триватиме упродовж тижня. На першому занятті учням продемонстрували справжнього роботизованого мамонта, який керується з мобільного телефону. Оксана Семко, Святослав Савчук, новини на Вежі.